Барі-матч, титульний спонсор Ліги Брендів. Технічний партнер чемпіонату Барі-матч Ліги Брендів Кельме Йоан. Вас вітає Барі-матч Ліга Брендів, чемпіонат з футзалу, сезон 2020-2021. Талісман та команда Сілтек. Нагадую, талісман грає в синій формі. Розпочався матч вищої ліги. Другий тур, зустрічаються команди. Golden Lion Talisman, форма синя, та команда Сілтек, форма жовто-чорна. Переходимо до складів команд. Golden Lion Talisman, господарі майданчика і цього матчу, форма синя. Третій номер – Біма Сергій, 11-й номер – Білоус Володимир, 55-й номер – Дмитро Садовий, 88-й – Кузьменко Роман, 7-й номер – Малюк Ігор, 25-й номер – Науменко Андрій, 71-й номер – Притика Олексій, 8-й номер – Сапсай Олексій, 70-й номер – Скринник Руслан, 10-й номер – Троян Максим та 4-й номер – Понаровський Андрій. Нагадую вам, це Golden Lion Talisman. Форма блакитна. Переходимо до складу команд. Команди Сілтек. Форма жовто-чорна. Четвертий номер – Аверін Максим. Тринадцятий номер – Близнюк Роман. Шістнадцятий номер – Дяченко Андрій. Сімнадцятий номер – Ігнатенко Антон. П'ятнадцятий номер – Климпуш Роман. Восьмий номер – Куцопатрій Костянтин, 10 номер – Магдик Дмитро, 7 номер – Олешко Олександр, 1 номер – Рубан Ростислав, 11 номер – Степаненко Руслан. Тепер переходимо до самого матчу. Зустрічаються, я б сказав, одні з найсильніших команд вищої ліги. В першому турі команди зіграли таким чином. Golden Lion Talisman програв перший матч першого туру вищої ліги. Так, а зараз ми подивимося, як зіграв свій перший матч Сілтек. Так, підсказочка до нас. Заходимо на сайт нашого чемпіонату з футзалу Ліга Брендів і дивимось на результати першого туру. Так, Сілтек перший матч зіграв 1-1 з командою Лінєвіч Груп. Тобто після першого туру один заліковий бал має команда Сілтек, та команда Golden Lion Talisman має 0 очок в турнірній таблиці. Але ми знаємо, що команда Golden Lion Talisman ставить перед собою максимальні задачі. Вони гарно зібралися, підготувалися до другого туру. Ми бачимо сильних гравців в їхньому складі сьогодні в особі Науменка Андрія. Це гравець з великим досвідом. Я думаю, він сьогодні їм суттєво допоможе у вирішенні питання перемоги в цьому матчі. Зараз атакує команда Golden Lion Talisman. Вони розігруть котовий удар на правому фланзі. З м'ячем Скринник Руслан. Фінтить намагався один в один обійти свого суперника, але в нього це не вийшло, тільки аут. Аут розіграли Науменко Андрій. Притримує м'яч на правому фланзі, зміщується в центр, ні, тримає м'яч. Передача на стовба, але вона не проходить, м'яч перехоплюють гравці Сталікс. Ой, Сілтек, пробачайте, обмовився. Сталікс також сьогодні грав у нас в першому матчі сьогоднішнього дня.
Так, Науменко з м'ячем. Сам приходить по правому флангу. Це індивідуально сильний та технічний гравець, але перехоплюють м'яч. Ох, яка п'яткою була передача, але Науменко перехопив. Гравці Сіултека вибивають м'яч на аут. З м'ячем 70 номер, Скринник Руслан, він буде водити м'яч з аутом. Скринник Руслан знову з м'ячем. Перевод м'яча на 7-го номера, це у нас 7-й номер. Хто у нас 7-й номер? Щось я не бачу, хто у нас під 7-м номером грає. Чи то може перший номер? Ох, яке зіткнення! По ногам отримало два гравці, гравець Сіултека і гравець Golden Lion Talisman. Сьомий номер, це Малюк Ігор. Малюк Ігор, не побачив я його в протоколі відразу. От зараз він якраз і був у зіткненні з гравцем Сіултека. Кутовий удар розігрують гравці Сіултека, але перехоплення від голкіпера. Контролюють м'яч гравці команди Golden Lion Talisman. Але досить просто м'яч перехоплюють гравці Сіултека. Вже зараз Сіултек з м'ячем. І проводять свою атаку. Ох, яке закидання на стовба по центру було, але перехопили гравці Golden Lion Talismana. Вони зараз м'яче. Це порушення. Так, це було порушення гравцями Сіултек. І буде перший фол в їхньому активі. І третій номер Golden Lion Talisman пробиває поворотом, але на місці голкіпер команди Сіултек. Біма Сергій пробивав поворотах, але удар був не досить сильний і доволі легко голкіпер справився з цим ударом. Golden Lion Talisman виходить з-під пресингу. По правому флангу намагається організувати свою атаку, але перехоплення Сіултек дуже організовано проводить свою оборону і фактично не дають нічого створювати своїм суперникам. Так, вони зараз грають фактично другим номером в цьому матчі. Golden Lion Talisman намагається вести гру, але Сіултек... Ох, який удар! Удар! Поруч зі стійкою пролітає м'яч. Воротар контролював цей постріл. Ох, момент буде. Удар по воротах, ні. М'яч виходить за межі майданчика. І голкіпер буде вводити його у гру. Сіултек розіграв через центр. Проводять свою атаку, але перехоплять м'ячі Golden Lion Talisman. Вони з м'ячем. Сіултек потрошки починає пресингувати на половині поля Golden Lion. Ох, перехоплення була така чудова нагода у Golden Lion, якби м'яч прийшов. Удар по воротах, але перехоплення гравцями Golden Lion Talisman. Вони перехопили, і вже їхня атака. Так, швидкі. Ох, пройшли виход. Так, був поштовх, але буде удар від Малюка. Удар, і м'яч влітає в ворота. М'яч влітає в ворота, і це 1-0. Це був простріл, фактично. Зараз ми побачимо, хто робив простріл, якщо мені не... Так, який номер? 88 номер. Кузьменко Роман робив простріл на дальню стійку. Перший гол ворота команди Сіултек. Рахунок 1-0 на користь команди Талісман. Так, арбітер сказав, що Малюк Ігор зробив гол, але там фактично голкіпер, відбиваючи м'яч, відбиваючи простріл навіть, м'яч відскочив від голкіпера в дальній кут воріти, це був гол. Тобто можна сказати, що це автогол від голкіпера, хоча такого бути не може, але тут виглядало саме так. Отже, вже 1-0, Golden Lion Talisman вийшов вперед в нашому матчі, зіграли команди близько 9 хвилин. Хочу вам нагадати, що титульний спонсор Ліги брендів – це компанія «Парі Матч»,
А технічний партнер Парі-матч Ліги брендів є компанія Kelme.ua. Атакує Сіл-Тек правим флангом. Вони атакують, розігрують свою комбінацію. Ох, був ззаді поштовх. Так, трошки був, але це було недостатньо для того, щоб поставити штрафний удар. Вже перехопили Golden Lion. Намагався Науменко пробити поворотом, але перехопив м'яч голкіпер команди Сіл-Тек. Атака Сіл-Тека на лівому фланзі. Аут. Аут будуть розігрувати гравці Сіл-Тека. Вони провели швидку зміну. 15-й номер біля м'яча. Клумпиш Роман розіграв цей м'яч. Перевід м'яча на 16-го номера Дяченко Андрій. З м'ячем 11-й номер намагався пробити по воротах суперника, але м'яч блокував захисник команди Golden Lion Talisman. І зараз буде, не бачу, кутовий чи аут. Аут розіграють гравці Сіл-Тека. Перехоплення від Талісмана і вихід віч-навіч. 2-1 фактично. Ох, яка комбінація. І це гол. Забиває 10-й номер. 10-й номер це у нас Троян Максим робить рахунок 2-0 на користь команди Golden Lion Талісман. Фактично на 10-й хвилині першого тайму. Готує свою атаку команда Сіл-Тек. Вони досить непогано тримають м'яч, розігрують його простріл. На стовбасто приймає м'яч. Так, не дуже зручна передача від 11-го номера Сіл-Тека. Степаненко Руслан помилився з передачею. І вже м'яч у Науменка Андрія, він з м'ячем. Виманює на себе гравців Сіл-Тека і робить передачу на 55-го номера. Це був з м'ячем Дмитро Садовий. Атака Golden Lion Talisman. Науменко на скриніка Руслана. Скринік Руслан з м'ячем. Простріл, удар по воротах. Але не досить. Точно прибивав Дмитро Садовий. По воротах команди Сіл-Тек. Але було це невлучно. І вже Сіл-Тек атакує правим флангом. Один в один намагається пройти 10-й номер Сіл-Тек. Магдик Дмитро намагався прорватися, але перехоплення від Науменка Андрія. Науменко Андрій робив передачу на Трояна. Перехоплення і удар по воротах Golden Lion Talisman. Поруч зі стійкою, ну як поруч, десь метр від стійки, воріт пролітає м'яч. Малюк Ігор з м'ячем, розігрують вони його з Науменко Андрієм, скринник Руслан отримує м'яч, зміщується в центр, Малюк Ігор, знову передача на скринника, скринник по лівому флангу, один в один гарно обігрує, простріл, ах, яй-яй-яй-яй, Дмитро Садовий. Ух, яке зіткнення голкіпера Golden Lion Талісмана з гравцем Сіл-Тека. Гравець Сіл-Тека, це у нас 16-й номер. Дяченко Андрій отримав такий трошки нокдаун від голкіпера, від притики Олексія, але все окей, все нормально, всі живі, всі здорові. І матч продовжується. Малюк Ігор з м'ячем. Науменко гарно прикидує м'яч, але там м'яч вийшов. Так. Арбітри це помітили, м'яч вийшов за лінію майданчика. І з м'ячем команда Сіл-Тек. 16-й номер з м'ячем Дяченко Андрій. 4-й номер Аверін Максим був з м'ячем. Так. Атака намагається Golden Lion Talisman перехопити м'яч, у них це виходить. І буде м'яч вводити з ауту. Скринник Руслан. Буде передача так, на Малюка і Ігора. Скринник Руслан зараз буде передача на Науменка. Науменко на Малюка. Малюк один в один обігрує. Передача на Науменка. Науменко по лівому флангу атакує. Один в один. Піде чи ні? Чи буде? Ні, передача на Малюка. Малюк з м'ячем, буде удар. Ні,
п'яткою на скриніка Руслана. Скринік Руслан тримає м'яч, але перехоплюють гравці Сілтека і намагаються атакувати лівим флангом, але контролює м'яч Малюк Ігор. М'яч виходить за ліцеву лінію і Протика вводить м'яч в гру. Дмитро Садовий розіграв з Малюком. Науменко з м'ячем по лівому флангу. Тримає м'яч. Технічно, але його атакує гравець Сілтека. Четвертий номер. Четвертий номер Аверін Максим пресингував Науменка. Науменко з м'ячем. Садовий. Науменко. Передача буде на Малюка, але перехоплять. Перехоплює 16 номер Деченко Андрій. Удар по воротах, але м'яч влучає в Науменка Андрія. І тільки кутовий удар. Кутовий удар будуть розігрувати гравці Сілтека. До м'яча підходить Деченко Андрій. Так, він буде вводити м'яч. Восьмий номер Куцопатрик Костянтин розіграли м'яч. Четвертий номер з м'ячем Аверін Максим. Вже десятка Сілтека з м'ячем закидують на стовба. Так, буде номер, так, простріл. Простріл по штрафному майданчику. М'яч проходить, але виходить в аут. І з м'ячем Науменко Андрій. Так, м'яч розігрує з Притикою. Голкіпер знову на Науменка, але досить невлучно робить цю передачу. Притикає з м'ячем Сілтек. Сілтек комбінує. Десятка Магдик Дмитро. З м'ячем закидує. Ох, так, це порушення. Так, порушував правила гравець Сілтека. Якщо не помиляюсь, четвертий номер це був Аверін Максим. Так, він порушував правила проти голкіпера команди Golden Lion Talisman. Малюк Ігор з м'ячем. Передача на Науменка. Так, у нас прийшла зміна гравців в команді Golden Lion Talisman. Вийшли гравець під третім номером. Хто це в нас був? Біма Сергій. Намагався отримати м'яч, але було не все так, як хотілося би. Сілтек атакує. Сьомий номер з м'ячем Олешко Олександр. Був перехоплення Малюка. Малюк проходить. Удар поворотом. Удар блокує голкіпер команди Сілтек і розпочинає свою атаку. Науменко перехоплює м'яч після закидання голкіпера команди Сілтек. І Golden Lion Talisman розпочинає свою атаку. Малюк з м'ячем. Науменко. Науменко проходить по правому флангу. М'яч переходить до 88 номера Кузьменко Романа. Знову Науменко з м'ячем. Передача на Малюка. Малюк з м'ячем. Ох, яка комбінація. Стіночка пройшла. Малюк притримує м'яч по лівому флангу. Простріл. Це був чи простріл, чи удар, але м'яч відбиває голкіпер команди Сілтек і розігрують кутовий удар. Науменко технічно прибирає м'яч, удар по воротах і це гол. І рахунок стає 3-0. Гол забиває Науменко Андрій. Гарно підробив м'яч і чітко забиває гол ворота команди Сілтек. Так, ми бачимо, команда Сілтек взяла тайм-аут. Ну що можна сказати по першому таймі? Команда Golden Lion Talisman грає солідно. Команда грає технічно. Видно, що команду суттєво підсилив Науменко Андрій. Дуже гарно прослідковується його професіоналізм, його техніка. Він веде за собою команду. Також гарно вирізняється це Малюк Ігор та Скринник Руслан. Що у нас по команді Сілтек? Команда Сілтек переважну частину першого тайму грає другим номером. Вони досить непогано грають в обороні і намагаються контратакувати. Не все в них гладко виходить, але сьогодні в них суперник дуже-дуже-дуже сильний. Але ще є трошки часу в першому таймі, а саме 2 хвилини, і весь другий тайм, щоб змінити ситуацію. В футзалі все буває, можна відіграти гарно перший тайм і провалити другий тайм. Зараз атака йде Golden Lion Talisman, технічно грає Скринник.
розігрують м'яч з м'ячем. Третій номер, це Біма Сергій. І удар від четвертого номера пробивав Шпунарський Андрій. Але суттєво вище воріт пройшов м'яч, атакує Сіолтек. Ну, притримали м'яч в центрі, хоча можна було робити передачу по лівому флангу. Але трошки-трошки це було вже запізно. Атакує 16 номер. 16 номер, це у нас Дяченко Андрій був з м'ячем. 15 номер, Климуш Роман. Знову у нас Дяченко Андрій технічно проходить. Ох, яка передача, гарно-гарно буде удар. По правому флангу атакує 15 номер Климпуш Роман. Але перехоплюють м'яч гравці Golden Lion талісманом. І розігрують м'яч з ауту, я так розумію. А гравці Golden Lion талісман зараз будуть. Гравці Сіолтека підходять ближче. Я так розумію, установка тренера була вступати в пресинг на чужій половині поля. Але перехоплення від Golden Lion талісмана. Удар по воротах. Але м'яч проходить поряд зі стійкою. І вже закидання м'яча на чужу половину поля від голкіпера команди Сіолтек. Атакує Сіолтек. Буде удар по воротах. Ні, це простріл. Притика перехоплює м'яч і атакує Golden Lion талісман. 88 номер атакує. По правому флангу удар по воротах. Перехоплюють цей м'яч гравці Сіолтека. М'яч виходить на кутовий удар. Пробивав 88 номер Кузьменко Роман. Зараз він також з м'ячем. Технічно намагається, так вийшли з кутового. Удар буде по воротах, ні. І Кузьменко. Роман робить рахунок. 4-0 на користь команди Golden Lion талісман. Забиває четвертий гол. Кузьменко Роман забиває четвертий гол в ворота команди Сіолтек. 4-0. Перший тайм проходить під повну диктовку команди Golden Lion талісман. У них дуже багато моментів, гарна реалізація. А у Сіолтека щось не виходить в атаці, нема останнього пасу. Вони досить непогано приходять до штрафного майданчика. Це удар по воротах. Гарно грає Притика, переводить м'яч на кутовий. Кутовий розігрують Сіолтеку. Так як весь перший тайм вони грають. Вони гарно доходять, в принципі, до штрафного майданчика суперника, а далі їм не вистачає останнього пасу і останнього влучного удару. Це при тому всьому, що вони грають другим номером і від оборони на контратаках. Але ці контратаки в них є, моменти є, да, вони не 100%. Їм не вистачає влучності в останній передачі. Це очевидно видно по першому тайму. У Golden Lion талісман такої проблеми немає. Вони практично реалізували всі свої моменти. От зараз був удар по воротах на останніх секундах першого тайму. Пробивав скринік Руслан, але влучив чітко у голкіпера команди Сіолтек. Нагадую вам, що титульний спонсор Ліги брендів є компанія Parimatch. А технічний партнер Parimatch Ліги брендів є компанія Kelme.ua. Перерва.
Розпочинається другий тайм матчу другого туру вищої ліги. Парі-матч Ліги брендів. Чемпіонат з футзалу сезон 2020-2021. Нагадую, вам зустрічаються команди Golden Lion Talisman, форма блакитна, та команда Siltec, форма жовто-чорна. В атаці у нас команда Siltec по правому флангу. Удар від Олешка. Олешка Олександр пробивав по воротах, але значно вище пройшов м'яч з м'ячем Науменко. Науменко передає на Малюка. Науменко намагається вони вийти з-під пресинга гравців Siltec. Науменко з м'ячем. Так, вийшли з-під пресінга, з центра поля м'яч виходить в аут. Розігрують гравці Golden Lion Talisman. 55-й номер, Дмитро Садовий з м'ячем, був зараз у нас з м'ячем Андрій Науменко. Знову Садовий з м'ячем, по правому флангу проходить. Намагався зробити передачу на Трояна Максима. Але атака, удар по воротах. І м'яч від ноги Науменка Андрія виходить на кутовий. На кутовий, так, кутовий удар. Був кутовий. Андрій доторкнувся до м'яча. Це було видно, очевидно. І фактично ніхто з цим не сперечається. Розігрують кутовий удар гравці Siltec. Олешка з м'ячем. Розігрують вони з 10-м номером. З Магдиком Дмитром розіграли. Зараз у нас 16-й номер з м'ячем. Дяченко Андрій. Олешка пробиває поворотом. Блокує цей удар Малюк Ігор. Так, розігрують м'яч. Магдик Дмитро з м'ячем. Буде передача зараз, мабуть. Ні. Сам проходить по правому флангу. Фол. Садовий Дмитро порушує правила. Це буде фол. Перший командний фол команди Golden Lion Talisman. І небезпечний штрафний з правого флангу буде завдавати Олешко. Олександр пробиває по воротах і м'яч на себе приймає Садовий Дмитро. М'яч виходить в аут і аут розігрують гравці Siltec. Олешка з м'ячем накидує. Гарно. Ох, як п'яткою зіграв гравець Siltec. Зараз ми глянемо, хто це такий. Бразильїньо. Четвертий номер. Аверін Максим. Дуже гарно зіграв п'яткою, але там нікого не було. Тому це було красиво, але неефективно. Так, ух, як ззаді зносить Трояна Максима Олешка Олександр. Це 100% буде порушення. Буде жовта картка чи не буде? Ні, арбітри не дають жовту картку. Вважають, що це порушення не тяне на жовтий колір, але шкандибаючи Троян Максим пішов до лави запасних. Його замінив 88-й номер Кузьменко Роман. Ох, як Кузьменко Роман хотів зіграти гарно з Малюком, але Не вийшло. Ну і помилилися гравці Siltec, також не досить якісно розіграли аут. Малюк з м'ячем виходить на змінку. Його змінює Скриннік Руслан. Скриннік з м'ячем грає з Науменко. Науменко Андрій з м'ячем. Притримує м'яч, шукає куди передачу. Сам проходить і сам пішов по лівому флангу. Притримує м'яч, його пресингує 16-й номер. Дяченко Андрій разом з Авєріним Максимом забрали м'яч у Науменка. І вже свою атаку Олешка з м'ячем. Так, перехопили гравці Golden Lion Talisman м'яч. Так, порушення правил від Олешка. Науменко Андрій буде розігрувати. Так, Науменко розіграє штрафний удар. Біма Сергій з м'ячем. Ой, яка передача на Скриніка Руслана. Що зробить Руслан? Буде пробувати чи буде? Краще було б робити передачу на Кузьменка Романа.
Але не вийшло так. Перехоплення м'яча за аута гравців Сіатек. Ох, як Олешка технічно прибирає Науменка. І Науменка порушує правила. Це буде фол. По фолам у нас 2-2. Штрафний удар по центру майданчика. Фактично, да, метрів 15 від воріт. Чітко по центру пробивати буде Олешко Олександр. Удар чи передача? Передача йде на 15 номер. Комбінація. І Дяченко Андрій забиває гол. І це рахунок стає 4-1. 4-1. Відквитала команда Сілтек один м'яч. І рахунок матчу стає 4-1 на користь команди Golden Lion Talisman. Перехоплює м'яч. Удар по воротах. Удар по воротах виконував 15 номер Клим Пушроман. Перехопили гравці Сілтек. І швидко провели атаку. Але м'яч пройшов поряд зі стійкою. І гола в нас не було. А зараз Скринник. Руслан був з м'ячем. Передав на Біму Сергія. Біма Сергій знову Руслану. Руслан з м'ячем. На Кузьменка передача. Перехоплює м'яч. 15-й номер команди Сілтек Климпуш Роман з м'ячем. Простріл був. Так, вже Скринник Руслан іде по центру. З м'ячем Бімер Сергій. Удар. Ні. Робив передачу на Руслана Скринника. Але передача була невлучна. Перехопили м'яч гравці Сілтека. З м'ячем гравці Сілтека. Олешко Олександр з м'ячем. Що він з ним зробить? Сам піде чи так? Ні, робить передачу на 8-го номера. 8-й номер це у нас Коцупатрик Костянтин був з м'ячем. Зараз вже 15-й номер Климпуш Роман. Олешко. Олешко закидує на Романа. Ні, ні, не на Романа він закидував. Він закидував на Костянтина. Але Костянтин не зміг прийняти м'яч. Так, уже Біма Сергій з м'ячем технічно проходить. Ох, ох, як Олешко Олександр підкотився під Біму Сергія. І що, нема порушення? Є фол чи нема фолу? Що скажуть арбітри? Ну, дуже небезпечний був такий підкат. Я б сказав би так, що арбітри нам скажуть, так, так, це було порушення чи ні? Чи все було чисто? Арбітри кажуть, що все було чисто, але досить небезпечно підкотився Олешко під Біму Сергія. Але, мабуть, все було зіграно чітко в м'яч, і це так виглядало, тільки страшно, на самому ділі було не так все небезпечно. Арбітр був поруч, тому, як я ще раз повторю, арбітр, завжди правий арбітр, бачить все, тому потрібно прислухатися до дій арбітрів. Кутовий удар виконують гравці Golden Lion Talisman. Четвертий номер з м'ячем, це у нас був Шпанарський Андрій, зараз Науменко Андрій вже з м'ячем. Ось зараз буде, мабуть, закидання на Скринника Руслана. Скринник Руслан гарно відкривався, але ні. Що зробить Науменко? Науменко, так, передача на Скринника, але перехоплення. Так, це жовта картка, звісно, 10-й номер Магдик Дмитро. Притримав рукою Науменка Андрій, отримує абсолютно заслужену жовту картку. І третій командний фол в пасиві або в активі команди Сілтек. Науменко з м'ячем, але перехоплюють м'яч гравці Сілтека. Передача, був удар по воротах. Ай, удар був по воротах, але досить невлучно м'яч пройшов в метрі від стійки воріт команди Golden Lion Talisman. І вже атака Талісмана. Але гравці Сілтека перехоплюють м'яч. Пресингує гравці Сілтека Науменко Андрій. І перехоплює м'яч. І буде аут. Розігрують гравці Golden Lion Talisman по правому флангу. Розігрує Науменко Андрій. Простріл на 4-го номера. 4-й номер Шпанарський Андрій був з м'ячем. Зараз він буде вводити м'яч з ауту. Мабуть, розіграє його з Малюком. Так, Малюк з м'ячем. Малюк
Знову на Науменка. Науменко притримує м'яч. Знову передає м'яч на Малюка. Технічно Малюк обходить один в один. Проходить по центру. Буде робити сам. Так, пробиває сам по воротах. З-під гравця команди Сілтек. З-під Авєріна Максима. Але не влучно. Зараз це вже була атака команди Сілтек. Але притика перехопив м'яч. Випередив Магдика Дмитра. З м'ячем Дяченко Андрій. М'яч переходить до Олешка Олександра. Олешка з м'ячем. Олешка притримує м'яч. Але перехоплює Науменко. Науменко пробиває відразу по воротах центра майданчика. Але на місці голкіпер команди Сілтек. Олешка з м'ячем. Олешка просто вибиває м'яч в аут. Ні-ні-ні, він влучив Науменка. Так, він влучив Науменка. І Сілтек буде розігрувати аут. Олешка Олександр розіграє аут, робить закидання. Так, а тут не рукою трошки підіграв собі восьмий номер Сілтека. Так, і пробив по воротах, але на місці був притика. Притика переводить м'яч на кутовий. І Сілтек розігрує кутовий з м'ячем Дяченко Андрій на Олешка. Знову Дяченко з м'ячем. По лівому флангу атакує. Ох, п'яткою намагався гарно зіграти Дяченко Андрій, але перехопив Троян. Троян поворотом. Ну як же не забиває Троян Максим. Вихід був віч-навіч по лівому флангу атаки. І не вистачило влучності Трояну Максиму, щоб зробити рахунок 5-1 на користь команди Golden Line Talisman. А от розігрує Науменко Андрій з Малюком. Малюк на притику, притика з м'ячем. Притика передає м'яч. Так, м'яч доходить вже до Науменка Андрія. Науменко по лівому флангу йде сам, сам намагається обіграти двох гравців суперника. Не проходить. Перехоплюють гравці Сілтека. Ні, вже Малюк перехоплює м'яч, іде по центру. З м'ячем Троян Максим. Троян. Ох, який удар від четвертого номера. Ух, який удар Шпанарський Андрій. Але вище воріт. Але комбінація була дуже гарна. Троян зробив таку гарну передачу і в один доптик пробивав по воротах Шпанарський Андрій. Зараз вже атакує команда Сілтек з м'ячем восьмий номер. Восьмий номер це Куцапатрий Костянтин був. Так, атакував Костянтин, але притика вибив м'яч. І за ото м'яч вводять гравці команди Сілтек. Розіграли вони м'яч. Дяченко Андрій. Так, порушення. Так, звісно, це порушення. Порушив правила Троян Максим. Заробив третій фол для своєї команди. По фолам у нас 3-3. Дяченко Андрій з м'ячем. Атакує Сілтек. Так. Малюк Ігор по правому флангу. Технічно проходить. Буде простріл на Трояна чи удар? Удар по воротах робить Малюк Ігор. Але не влучає в площину воріт. М'яч в метрі від стійки. Воріт проходить і м'яч буде вводити в гру голкіпер команди Сілтек. Перехоплення талісманом. Талісман перехопив м'яч з м'ячем Малюк. Передає м'яч на Садовий з м'ячем. Вже Троян Максим підхоплює м'яч. Технічно проходить по центру. Підкат від Олешка, але все в межах правил. Ух, який момент! Кузьменко Роман був з м'ячем і міг реалізовувати свій шанс. Так, ви чули? Арбітри дали відкладений фол команді Сілтек. Вони вже 4 рази сфолили. У них 4 фоли. 3 фоли у нас у команди Golden Line Talisman. Атакує Малюк по лівому флангу. Простріл чи то удар. Кузьменко Роман з м'ячем. Скринник Руслан намагався п'ятою пробити по воротах. Він і пробив по воротах, але на місці був голкіпер команди Сілтек. Зараз Скринник Руслан розігрує кутовий. Накидання на Кузьменка. Кузьменка головою пробиває по воротах. Перехоплює голкіпер. Контратака. Ну, але контратаку не використали гравці Сілтека. Близнюк Роман не використав свій шанс. І тільки був на кутовий, а навіть кутовий не вийшло розіграти. Ефективний вихід 3-2, команда Golden Line Talisman. Кузьменко з м'ячем на Малюка, Малюк пробиває.
Але рятує команду голкіпер. Садовий з м'ячем. Удар Садового по воротах, але досить невлучно. І значно вище воріт. Олешка з м'ячем. Розіграна Магдика Дмитра. Магдик з м'ячем. Передача на Олешка. Олешка на правий край. На 15 номера. 15 номер це у нас Климпуш Роман був. Зараз знову Олешка з м'ячем. Перехоплюють м'яч. Спочатку Талісман, потім Сілтек. І м'яч виходить в аут. Талісман. Ох, Кузьменко гарно проходить. Передача на Скриніка. Скринік не розпорядився так, як потрібно з м'ячем. І вже Сілтек атакує. Сілтек атакує по правому флангу. Є порушення чи нема порушення? Лежить Олешка. І ще одне порушення. О, два гравця лежить. Так, лежить Олешка Олександр, лежить Магдик Дмитро. Що скажуть арбітри? Два арбітра на майданчику. Будуть жовті картки чи порушення, чи не буде? Так, біжить наш медик рятувати гравців, щоб всі були здорові. Так, ну Олешка вже піднявся. Я так розумію, удар він отримав по грудях чи в груди. Так, а куди ж отримав удар Магдик? Так, Магдику заморозкою. Морозять голеностоп. Ну така цікава ситуація вийшла. Буквально за 10 секунд і два гравці Сілтека лежать на майданчику. Ух! Ефективно попрацювали гравці Golden Lion Talisman. І штрафний удар якраз фактично на 10-метровій позначці. Зараз будуть пробивати. А ні, немає штрафного, взагалі нічого немає. Фу, дивно. Взагалі дивна ситуація. Щось я не розумію тоді в футзалі. Значить, там порушення було просто, гравці Сілтека самі попадали. Ще й отримали по ногах. І вибігав лікар, працював заморозку, і порушення мала, вільний, розіграли. Дуже дивне рішення арбітрів. Але це на їхній совісті, як то кажуть. Вони були ближче до ситуації, вони все бачили, мабуть, там нічого не було. Ігровий момент, як то кажуть. Так, атакує команда Сілтек. Так, Магдик Дмитро з м'ячем, Олешка, Магдик. По правому флангу один в один піде. Магдик, так, проходить. Так, розігрують, удар буде. Так, ні, перехоплює Кузьменко, Роман перехоплює м'яч, іде сам по правому флангу. Так, так, обережно, обережно, щоб без порушень. Все нормально, перехопили Сілтек. По ногам Олешка трошки тріснув. Кузьменко, Роман, це було видно. Так. Атакує Сілтек. Атакує Сілтек з м'ячем Магдик Дмитро. Розіграна Олешка. Так. О, удар Дяченко Андрій. Як же Магдик Дмитро не добиває м'яч буквально з пів метра. Що там буде? Кутовий? Так, кутовий удар. Розігрує Сілтек, простріл, удар, ну, Аверін Максим пробивав по воротах, але там на дальній стійці був ще 16 номер, Дяченко Андрій, він міг підкоригувати політ м'яча, і м'яч міг влетіти в сітку, але ні, атакує вже команда Golden Lion Talisman. Так, ну є порушення? Ні, немає порушення. Так, там лежить Садовий впав, просить порушення, просить пенальті. Але арбітри мовчать, нічого немає. Вже з м'ячем Дяченко Андрій, вже Олешко атакує Сілтек. Аверін Максим з м'ячем, що він зробить? Буде передача, так, на Олешка Олександра. Олешка на Дяченка. Дяченка з м'ячем, Олешка. Так. Хто там у нас восьмий номер? Костянтин. Костянтин пробиває по воротах. Науменко бореться. І буде аут. Аут. Ні, аут. Штрафний. Фол. Сілтек заробив вже 5 фолів. І кожен наступний фол буде пробиватися вже з 10-метрової позначки. Гравцям Сілтека треба бути обережнішим. До кінця у нас зустрічі залишається 2,5 хвилини. І це ще досить багато часу. Хочу нагадати вам, що титульним спонсор Ліги Брендів є компанія Parimatch, а технічний партнер Parimatch Ліги Брендів чемпіонат з футзалу є компанія Kelme.ua. Атакує Сілтек
правим флангом розігрують. Так, удар, ну, щось там не розібралося. Так, а, не з лінії ввели м'яч за аута гравці Сілтека. М'яч переходить до гравців Вони Лайн Талісман. Скринік Руслан з м'ячем робить закидання на 11-го номера. 11-й номер скидує Руслану. Руслан намагався зміститися в центр, але перехопили гравці Сілтека і вибили м'яч в аут. Скринік Руслан з м'ячем, Біма Сергій. Вже перехоплює Олешка. Так, порушення. І п'ятий фол заробляють гравці Golden Lion Talisman. Швидкий розіграш м'яча. Простріл по штрафному майданчику, але Науменко Андрій перехопив цей м'яч і вибив м'яч. Так, і врятував свої ворота. Так, знову скринік Руслан вже з м'ячем. Так, що буде? Ах, хотів один в один обіграти Дяченка, але не вийшло. Добре, що все завершилось таким чином. Атакує Олешка! Олешка робив передачу, але перехопив Науменко Андрій. Науменко Андрій намагався один в один обійти, але перехопив м'яч Дяченка. Атакує Дяченко, але на місці притика. Притика, я бачу, отримав по тилиці, тримається за голову. Так, це дуже серйозно. Де наш медик? Якщо удари по голові, тим більше ногою, я розумію, що гравець Сілтека не навмисно робив удар ногою, але це голова, і тут треба бути дуже-дуже-дуже обережним. Притика, як лев, кинувся під ноги гравцю Сілтека, щоб забрати м'яч. Він це зробив, але така досить небезпечна ситуація була. Зараз він, як то кажуть, відходить від нокдауну такого невеликого, але все нормально. Притика мужик. І зараз він водить м'яч від воріт, робить закидання на Біму Сергія, але перехоплять гравці Сілтека. Атакує Сілтек, перехоплення вже знову. Ух, який момент! Ні, немає порушення. Олешка атакує, Олешка робить удар по воротах команди Golden Lion Talisman, але це було невлучно, досить далеко від стійки воріт. Науменко з м'ячем, Науменко розпочинає атаку своєї команди. На Трояна, Троян п'яткою на Науменка, але не пройшла ця комбінація. Олешка перехопили. Знову м'яч у Олешка. Ну, Олешка буде. Олешка Олександр пробиває. Що там, кутовий? Так, кутовий удар будуть розігрувати гравці Сілтек. Олешка Олександр розігрує кутовий. Фух, такий. Так, це фол. Шостий фол. У команди Сілтек і 10-метровий удар за 33 секунди до кінця матчу. Хто буде пробивати 10-метровий? З м'ячем у нас Біма Сергій. Мабуть, і він буде пробивати 10-метровий удар. Так, він розбігається. Удар поворотом і він забиває. Забиває і робить рахунок 5-1 у сьогоднішньому матчу на користь команди Golden Lion Talisman. Гравці Сілтек розігрують м'яч з центра поля. Залишається 32 секунди. Остання хвилина матчу у нас. Час чистий. Атакує Сілтек. Дяченко Андрій з м'ячем. Закидання в штрафний майданчик, але перехоплення гравцями Талісман. Троян з м'ячем. Ох, який підкат! І це сьомий фол. Це ще жовта картка може бути. Ні, без жовтої картки, просто сьомий фол. І ще один 10-метровий. Сьомий фол. Так, який у нас там розбор? Так, Дяченко і Троян. Ну що такі, хлопці, чи хто там? Так, Олешка туди втрутився до Трояна. Так, арбітри. Давайте жовті картки, да і все. Так, одному і так. І Троян отримав жовту картку, я так розумію. І Олешка, і Дяченка, мабуть, так. Так, і Дяченка також отримує жовту картку. Так. Всі отримали по жовтих карткам. Ну, навіщо це було, не розумію. 16 секунд до кінця матчу отримали по жовтій картці. Ну, так, біля м'яча притика. Голкіпер б'є голкіпера. Це вже цікавий момент. Дуель голкіперів. Притика. Притика біля м'яча і удар по воротах, але м'яч
проходить поруч зі стійкою і притика не забиває. Закидання м'яча на Дяченка. Дяченка з м'ячем. Дяченка Андрій. Так, ну що в нас, що зробить Дяченко? Технічна на Олешка. 8 секунд. 7 секунд. 6. Так, Дяченка перехоплення. 1 секунда. Удар буде. Сирена. І це все. Закінчується у нас матч другого туру. Вища ліга. Парі-матч Ліга Бренді, чемпіонат з футзалу. Перемагає команда Golden Lion Talisman з рахунком 5-1 команду SEALTEC. Гарний був матч. Цікавий. Два 10-метрових. Але я би вам сказав, матч був не досить грубий. Хоча в другому таймі у нас 7 фолів у команди SEALTEC, 5 фолів у команди Golden Lion Talisman. Але все було досить пристойно і без грубощів. Але в кінці щось там гравці трошки поцупилися, але отримали від арбітрів по жовтій картці кожен. Таке буває, це футзал. Вітаю вас з достойною перемогою. В першому турі чемпіонату у вас була поразка. В другий турі, я бачу, ви досить серйозно підсилились, зібралися. І в цьому матчі, ну, навіть не дали можливості сопернику зачепитися за результат. Ваші емоції після цього матчу? Емоції тільки гарні, тому що ми виграли. У нас сьогодні була вже одна гра на Реджо. Ми о 5-й годині теж виграли дуже важливий матч, там завоювали бронзу. Тому ми так розподілили людей, щоб всі пограли. Але ми таким костяком сіли, у нас свій автобус фірмений, приїхали сюди і знали, що буде непроста команда. Тому домовлялися грати другим номером, побачити, що вони себе. Ну, ми не знали цю команду. Я знаю, там хлопці, вони з великого футболу, я там, ну, гарні люди. Ось, а сьогодні просто якось домовились пограти по грі, посидіти вдома, побачити, що вони будуть. Ну, забили свої голи, вони пішли далі, а ми пішли теж далі. Ми багато не забили, наш вратар теж багато разів, ну, не багато, але рази 2-3 виручив. А так гра достойна, мені сподобалось. Я не грав сьогодні, тому що я відіграв в 5-й годині, хлопці голодні до футболу, хай грають. Тобто, мені не... Ну, я не сказав би, що ви сьогодні грали другим номером. Сьогодні якраз ваша команда грала першим номером, а більша команда SEALTEC грала на контрвипадах і тому подібне. Ну, скажіть, будь ласка, от два тури, ви вже бачили фактично всі команди, ви грали відбір. Які завдання на чемпіонат? Що місце? У нас одне завдання – постійно вигравати кожен матч. В першому турі ми зіграли неповним збором і десь за рахунок власних помилок пропустили два голи, потім пішли катати п'ятого, так що я не скажу, що перший тур ми провалили. Ми налагоджуємо свою гру, ми входимо в сезон, люди знайомляться друг з другом, один з іншим. І тому думаю, що з кожною грою ми будемо прибавляти в цьому плані. Скажіть, будь ласка, таке питання, як то кажуть, ми зрозуміли, що завдання тільки чемпіонство і тому подібне. Але от з тих команд, які приймають участь в нашому чемпіонаті зараз, от кого, які команди саме для вас є принциповими суперниками? Або які, ну, з якими командами ви будете от боротися за чемпіонство? Ми перший раз приймаємо участь в Брендлізі. Я знаю багатьох хлопців, але так, щоб сказати, щоб якась була команда, яку я вже міг би виділити, я не всіх бачив. Я бачив тільки прошлий тур ми грали, ось перед нами грали теж команди непогані. А, напевно, от на слуху кажуть, що Лінєвіч, подивимось, можливо, Лінєвіч для нас, ми на великому фолі з ними зустрічалися, коли вони грали. Можливо, це буде і принциповий суперник. Якщо треба такого вигадати, хай це буде Лінєвіч, чому б ні. Добре, удачі вам в наступних матчах.